Мене звати Ігор Гаврищак, це 24 канал на годиннику 11.20. І Київ, столиця України, приймає чергового високопосадовця з Євросоюзу. Прем'єр Іспанії Педро Санчес розпочав свій візит до нашої столиці. Він написав про це у своєму твіттері. Вже у Києві я хотів, щоб перша подія головування Іспанії у Раді Європейського Союзу була в Україні з Володимиром Зеленським. Я висловлюю українському уряду та парламенту всю європейську солідарність. Ми продовжуємо підтримувати українську народ, доки у Європі не відновиться мир. Це є запис, власне, прем'єр-міністра Іспанії. Нагадаю, від сьогодні, з 1 липня, Іспанія почала головувати в ЄС. На відміну від більшості візитів іноземних топ-гостей, які тримають у таємниці до останнього, про візит Санчеса було відомо заздалегідь. Президент Володимир Зеленський анонсував його під час онлайн-виступу на засіданні Європейської Ради. Як відомо, те, що я кажу, що з 1 липня Іспанія за ротаційними принципами змінила Швецію як головуюча країна у Раді Європейського Союзу та головуватиме до кінця 2023 року. Є в нас інформація з фронту, з півдня, тому що це пишуть самі Z-пабліки і пишуть окупанти, що неприятність, тому що ми просуваємося в бік населеного пункту роботи. Я вам нагадаю, що останні дні ми активно і правильно з військової точки зору проробляємо цей плацдарм, відповідно розтягуємо на фланги їхні сили, аби їх розтягнути і ослабити. І от самі окупанти кажуть, що роботи, я вам нагадаю, це від Оріхова до Токмака. Напрямок, населений пункт роботи, і, власне, що в нас є просування на 1.5 кілометра в глибину. Це дуже важливо, тому що от напередодні, в попередній годині, я говорив з Євгенієм Диким, і треба розуміти, що лінія прорвання лінії оборони може займати дуже багато часу, тому що, ви розумієте, окопаність, замінування і робота їхньої артилерії. Так от, нас є в глибину просування на 1.5 кілометра, це дуже і дуже хороше просування, і відповідно по ширині до 6 кілометрів, те, що я казав напередодні, так, що ми розтягуємо їхні сили. Також є в нас хороші новини із Времінського виступу, так званого приютний в цьому напрямку, біля Вугледару, ближче. Ми також просуваємось, і про це пишуть також Z-пабліки. Будемо стежити. До речі, сьогодні я про це детальніше розповім у карті, огляді карті бойових дій, тому дочекайтесь. Ну, зараз поговоримо трішки про наших союзників і тих, хто не дуже хоче бути нам союзниками. З нами на зв'язку є Юрій Подорожній, це є політтехнолог. Пане Юрій, вітаю. Слава Україні. Вітаю. Героям слава. Хотів би вас розпитатися по Ізраїлю, тому що Нетаньяху навіть Ріс, я так розумію, відмовляється бути нашим союзником. Навіть вже в Кнесеті, в їхньому парламенті, депутати незадоволені. Депутати кажуть, що треба більша співпраця з Україною, а вони далі і далі не мають наміру, тобто уряд, співпрацювати. Як ви вважаєте, чому така політика Ізраїля? Ну, тут є і суб'єктивні, і об'єктивні причини, чому Ізраїль себе так поводить. Суб'єктивний сам Нетаньяху, який має близькі стосунки з Путіним. Я вам нагадаю, вони спільно, якщо я не помиляюсь, це був рік, напевно, 20-й або 21-й, спільно з Путіним відкривали в Ізраїлі навіть меморіали загиблим в блокаді Ленінграда. Тобто Нетаньяху брав участь у путінській пропаганді цього побєдобєсія. В принципі, ці стосунки є між цими двома лідерами країн достатньо близькі. Об'єктивні ж причини в тому, що для Ізраїля Росія є фактором на Близькому Сході, і сваритись ні в якому разі, власне, Ізраїль не хоче. І, очевидно, Нетаньяху сам не вірить в перемогу України, або, правильно сказати, в поразку Російської Федерації. Ми дійсно дуже хотіли б отримати залізний купол від Ізраїля. Це надзвичайно ефективна система протиповітряного захисту. Я нагадаю, що вона сягає, ефективність її сягає 75-90%. Насправді ця система визначає, яким чином можна, так би мовити, визначати саме цілі, верніше, ракети, які досягнуть, нанесуть урон чи не нанесуть урон. От в одній із воїн залізний
купол визначив з 900 ракет 400 як не потенційно не є небезпечними, а решту збив. І фактично це має дуже великий захист і дуже великий ефект від ракетних обстрілів, що нам би дуже потрібно було. А скажіть, пане Юрію, а якщо далі говорити про наших, ми називаємо їх союзниками, та, тому що Євросоюз як-не-як. От Орбан, останні заяви очільника Угорщини і правлячої партії Фідес, ну вони вкрай, мені здається, неприйнятні, так? Що він раз не бачить поразки Росії в цій війні, і що Угорщина буде відмовлятися від наступної допомоги, яку ЄС хоче оформити, 50 мільярдів. Ну, Орбан як Орбан, він нічого нового не сказав, нічого нового не зробив. Давайте пригадаємо, що і в попередніх санкційних пакетах, які приймались Євросоюзом, завжди зважали на позицію Угорщини. Пригадайте, що, наприклад, патріарх Кирил не внесений до санкційних списків саме за наполяганням Угорщини. Ну, що тут сказати? Ну, ця одинока, цей одинокий народ в Європі, який не має, ну, скажімо, не тільки союзників, а й родичів, так би мовити. От ми там маємо поляків, родичів, чехів, словаків і так далі. От вони живуть якимсь своїм дивним життям. Але знаєте, коли ми говоримо про Угорщину, в даному випадку ми розуміємо, що це проста тупа корупція, бо насправді Орбан як політик приходив до влади абсолютно з іншими, так би мовити, заявами і орієнтирами. А сьогоднішня його така проросійська політика – це однозначна корупція, з якою варто було б Євросоюзу і боротись. Але чому саме така реакція в Євросоюзі, чому вони не знаходять методів тиску на Угорщину, яка йде проти загальної позиції, або, правильно сказати, єдина, хто її озвучує і не боїться цього робити. Тому з Угорщиною, напевно, Європейському Союзу самим прийдеться розбиратися, а ми в даному випадку безсилі щось зробити щодо Угорщини. А як ви вважаєте, пане Юрію, чи вдасться Європейському Союзу, і нагадаю, один з лобістів, хто це робить, це Німеччина, щоб прийняти, переформатувати Європейський Союз, аби не потрібно було приймати рішення одностайно, аби всі члени голосували? Ну, за це рішення мають спочатку одностайно проголосувати всі члени Європейського Союзу. Тобто Німеччина і інші країни, які бажали переформатування методу голосування за те чи інше рішення, вони насамперед мають знайти консенсус, 100% консенсус. І всі члени Європейського Союзу мають погодитися на таку позицію. Ну, нехай би краще, замість того, щоб виносити таке рішення на голосування, знайшли б методи, яким чином впливати на країни, які йдуть всупереч, ну, принаймні, якихось стратегічних задач і цілей. Тому я не бачу зараз можливості, щоб та ж сама Угорщина погодилась і віддала голос за таке рішення, але яким чином німці з цього будуть виходити, бажаючи просунути, звичайно, це рішення, мені важко сказати. Якщо говорити про Францію, всі ми просто знаємо, що зараз там йдуть заворушення і використовують навіть бронетехніку на вулицях. Як ви вважаєте, це може якось глобально повпливати на позицію Франції і щось помінятися всередині Франції? Чи це черговий такий от акт незадоволення, який ми регулярно спостерігаємо в цій країні? Ну, це черговий наслідок політики Макрона як всередині держави, так і в зовнішній політиці. Я ще не знаю, з ким Макрон не пересварився із своїх союзників, принаймні з тими, з ким він однозначно мав теплі й добрі стосунки. Франція вибудовувала, наприклад, в Африці з колишніми колоніями. Там просто Армагеддон, що робиться в цій політиці, в зовнішній політиці щодо України, щодо Російської Федерації. У Макрона позиція сидіння на двох стільцях, і якщо у Ердогана це виходить, то у Макрона, здається, він кожного разу, коли намагається сісти на стілець, то падає з нього. І от всередині держави, де
внутрішня політика, вона надто визначає зовнішню політику. Звісно, зараз напруга досягне дуже великої ескалації. Насправді, от те, що зараз відбувається і стало тригером, там якась причина вбивства, але насправді суспільство було вже заряджено. Французи ж нещодавно прийняли там закони, і можна назвати їх антимусульманські закони, де дуже багато зробили обмежень діяльності мусульманських організацій, мечетей там і так далі, і так далі. Тому ця напруга спадати не буде. А тригер насправді не є причиною цих заворушень. Скажіть, будь ласка, от стало відомо, Washington Post повідомляє, що глава ЦРУ Вільям Бернс таємно приїздив до Києва і обговорював якісь, можливо, перемовини майбутні Росії і України. Як ви вважаєте, це є тривожний дзвіночок, чи це навпаки хороший знак, що приїхав очільник ЦРУ і щось проговорював? Ну, я не думаю, що Сполучені Штати Америки зараз будуть налаштовувати Україну на проведення якихось перемовин, які не будуть на нашу користь. Для того, щоб виходити на якийсь перемовний процес, очевидно, Україна має отримати результати на полі бою. Поки надзвичайних результатів ми з вами не бачимо, при тому, що все йде в позитивній тенденції, і я тут підтримую Залужного, який Вашингтон Посту в інтерв'ю заявляє про те, що не треба від нас вимагати чогось, чого ми не готові зараз робити. Але для мене цей візит однозначно є позитивним, тому що американці слухають Україну, чують Україну, говорять з нею, а це означає, що наша позиція буде враховуватись при подальшому плануванні дій Сполучених Штатів Америки. Так, американці зважають на те, що наступному році президентські вибори і українське питання логічно і бажано завершити до, власне, проведення цих виборів, щоб демократи могли йти на вибори, власне, з перемогою в Україні. От чи буде сприйнята, чи будуть сприйняті якісь перемовини не на користь України, як перемога демократів? Ну, однозначно відповідь ні. Пане Юрій, скажіть, будь ласка, якщо говорити про стан ворога, вся ситуація, от зараз ми можемо так вже спокійніше, маючи більше фактів, маючи більше бачення того, що відбулося, наскільки серйозно вдарило по Росії і по їхній вертикалі управління саме цей похід, марш справедливості, так званий вагнерівців? Ну, я взагалі вважаю, що все це театр, і насправді цей похід, який був влаштований Вагнером, він тупо спланований, він тупі має наслідки і результати для того, що це сплановано, я маю на увазі. Дійсно, влада Путіна поослаблюється, але тим не менше нічого кардинально не відбудеться, окрім як посадки тих, хто вскрився під час цього протистояння. А Пригожин собі далі літає з країни в країну, в Білорусі там збираються якісь бази строїть. Я думаю, що під час саміту НАТО ми ще почуємо про якісь провокації з боку Білорусі. Лукашенко врешті-решт собі засунув, ну хотів сказати в кишеню, але очевидно не в кишеню, засунув собі ядерну бомбу і бігає з нею, отримуючи від цього оргазм. І, відповідно, внутрішня вся російська політика буде зав'язана на, так би мовити, ну, більшу мобілізацію влади в одних руках, хоча здавалося б, куди ще більше, але треба, очевидно, вскрити всіх невдоволених, бо така кількість вже накопичилась, і зараз їх потихеньку будуть відстрілювати, відсаджувати, знімати з посад там і так далі. Тому особливо нічого не зміниться в політиці Російської Федерації, окрім того, що, можливо, в кінцевому підсумку Вагнер на чолі з Пригожиним почнуть готувати білоруський фронт проти України. Пане Юрію, ви згадали про саміт вільнюський, так? Я нагадаю, з 11 липня розпочинається саміт НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Як ви вважаєте, які там рішення можуть бути прийняті, варіанти, так? І от вже є повідомлення, що цілком ймовірно, що Володимир Зеленський може і не полетіти на цей саміт, якщо там не будуть прийняті потрібні рішення для України.
Ну, такі заяви ми від президента чуємо вже більше місяця, і очевидно, це є така велика дипломатична гра, бо насправді цю велику дипломатичну гру український уряд розпочав з візиту в січні 23-го року президента Литви до України. Тоді, якщо я не помиляюсь, Анджей Дуда був, і вони обговорювали стратегію України щодо цього саміту. Ми дійсно хочемо вижити максимум від Вільнюсського саміту. Захід пручається, Захід, очевидно, вважає, що вступ або не вступ України до НАТО може бути хорошою базою для майбутніх перемовин з Російською Федерацією. Ну, наприклад, ми підписуємо якийсь там договір про закінчення війни на основі того, що Україна дає гарантію, що ми не вступаємо до Північно-Атлантичного альянсу, і західні країни дають такі гарантії, а нам надають гарантії безпеки, там, не знаю, зараз обговорюють Франція, Німеччина, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Говорили про Європейський Союз, що Європейський Союз такі гарантії може надати, але вже, наприклад, австрійці заявили про те, що вони категорично проти і не будуть голосувати за таке рішення, що в майбутній війні Європейський Союз буде гарантом безпеки України. Відповідно, на саміті я великий оптиміст. Я думаю, що ми вижмемо із нього максимум. Я думаю, що президент Зеленський на саміт Вільнюс поїде, тому що нам будуть надані якісь перспективи. Ну, наприклад, гарантія того, що ми вступимо до Північно-Атлантичного альянсу без виконання ПДЧ, так як це зробила Фінляндія. Але ж ми з вами розуміємо, що це буде така обіцянка-цицянка, коли закінчиться війна, коли там будуть прийняті наступні рішення. Але те, що є два варіанти розвитку подій. Ми вступаємо до Північно-Атлантичного альянсу, або нам надають якісь країни гарантії безпеки. Для нас і для Заходу з фінансової точки зору найвигідніше, звісно, вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. От з політичною є тут дуже-дуже багато питань. Ну і давайте не забувати, що НАТО – це військово-політичний союз. І якщо Збройні Сили України показали, що ще країнам НАТО треба підтягуватися до вмінь Збройних Сил України, то політична частина у нас хромає і хромає дуже серйозно. Чи піде хтось на те, щоб, так би мовити, за військові заслуги приймати Україну до Північно-Атлантичного альянсу? Велике питання. До речі, пане Юрію, з'явилось також повідомлення щодо альтернатив. Мов, по-перше, Офіс президента вже давно сказав, що ніяких альтернатив вступу України в НАТО немає. Але все ж таки в західній пресі з'явилися альтернативи. Мовляв, на саміті у Вільнюсі Україні запропонують двосторонні угоди з Німеччиною, з Великою Британією, Францією і Сполученими Штатами. Наскільки така пропозиція є замінником вступу? Ну, якщо ми подивимося там світовий, наприклад, досвід того ж Ізраїлю і Сполучених Штатів Америки, Ізраїль як країна, ну, однозначно західного світу, з західними демократичними цінностями, він не вступає до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, по якій причині? Бо Ізраїль постійно веде війни на Близькому Сході, і всі собі віддають звіт, що такі війни будуть тривати вічно. Тому вступати Ізраїлю до НАТО означає, що всі країни НАТО постійно мають воювати на боці Ізраїлю. Тому саме є двосторонній договір і двостороння, так би мовити, співпраця Сполучених Штатів Америки і Ізраїля. Там мільярди доларів вже витрачені, здається, понад 100 мільярдів США витратило на цю підтримку. Але найголовніше, що Ізраїль має доступ до військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, і він забезпечений практично усіма можливими новинками, які виробляються в США. І навіть говорять про те, що і у Ізраїля є ядерна бомба, яку
ніхто не афішує, і Ізраїль не є офіційно ядерною державою. Ну, така співпраця можлива. Можливо, на Заході вважають, що наша війна з Російською Федерацією не остання, і Північно-Атлантичний альянс не може взяти до себе склад такого члена, який постійно, ну, для якого планується в майбутньому ще якась війна з Російською Федерацією, однозначна війна з Російською Федерацією. Тому варіантів два: або ми вступаємо, або ми отримуємо якийсь рівень співпраці з іншими країнами. Ну, я ще раз хочу наголосити, якщо НАТО піде на цей крок, ми не програємо однозначно, ми матимемо співпрацю з західними країнами і співпрацю військово-політичній сфері досить високого рівня, але ми, звісно, програємо з точки зору цінностей. НАТО, очевидно, має після Вільнюсського саміту закриватись, тому що в Північно-Атлантичному альянсі першими пунктами мова йде про цінності, які захищає Північно-Атлантичний альянс. Ну, якщо ми не відповідаємо цим цінностям і не захищаємо ці цінності, очевидно, хай Північно-Атлантичний альянс про це скаже в голос. Ну, власне, нагадаю про співпрацю Ізраїлю з Сполученими Штатами, що там багатомільярдні домовленості на багато років вперед, і відповідно Ізраїль це отримує необхідне, і вони разом, їхні компанії, співпрацюють в розробці і захисту з неба та іншої техніки. Я вам дуже дякую за цю розмову, пане Юрій. Будь ласка. Був Юрій Подорожній, це політтехнолог. Є в нас повідомлення від Сергія Данілова, так, це керівник Ради національної безпеки і оборони України. Так от, секретар заявив, що у цивілізованому світі ймовірний теракт Росії на окупованій Запорізькій атомній станції будуть розцінювати як застосування ядерної зброї проти цивільного населення. Пряма мова. Сам факт, якщо ці терористи здійснюють такий теракт на ядерному об'єкті, буде вважатися всіма цивілізованими країнами, що це застосування ядерної зброї проти цивільного населення. Тому будемо дуже ретельно спостерігати, якщо, не дай Боже, це станеться, яка буде реакція світу на ці події. Данілов також додав, що реакція світу на підрив Каховської гідроелектростанції не відповідала тій терористичній атаці, якої зазнала Україна. За словами Данілова, Україна зараз робить все можливе і неможливе, аби цього теракту не сталося. Проте атомна станція зараз перебуває в руках терористів. Секретар РНБО Данілов припустив наступне, що дехто з західних партнерів зараз пояснює Росії, що цього не варто робити, тому що наслідки будуть абсолютно катастрофічними для РФ. Коментуючи вірогідність теракту росіян на АЗС, він зазначив, що зараз складно сказати, оскільки ці люди не є передбачуваними, вони діють поза межами будь-яких норм і правил світової спільноти. Додав, знаєте що, нагадаю вам, після того, як 6 червня в 3-й годині ночі росіяни підірвали дамбу, Каховську дамбу, відповідно, ніхто з світових лідерів не сказав прямо, що Росія підірвала дамбу. Попри те, що в багато місяців цей об'єкт був під контролем росіян, всі від Шольца до Макрона всі казали, ну так, це жахіття, це Росія в цьому винна, але ніхто не сказав, що підірвала Росія. Ну, от, власне, про це Даніло говорить, що реакція світу була абсолютно неналежною. Давайте більше поговоримо про Білорусь, тому що туди і перекидають ядерну зброю, і дуже цікаву річ висловив Лукашенко. Про це поговоримо з Павлом Латушком, заступником керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління. Пане Павло, вітаю. Слава Україні і живе Білорусь. Героям слава, живі вічно. Пане Павло, в першу чергу хотів би згадати про, все-таки я почав про ядерну зброю, яку мають передати росіяни в Білорусь. Мене, знаєте, що здивувало? Що офіційно Лукашенко на днях сказав, тепер нам треба виробити алгоритм використання цієї зброї, тобто навчитися користуватися нею. Чи я правильно розумію, що в країну передається смертельна зброя, а він лише зараз, тобто це місяцями планувалося, в Конституцію змінювалося в лютому минулого року, а він лише зараз каже, а давайте навчимося нею користуватися. Ну це якось кумедно звучить.
Не, я думаю, что он хочет получить больше полномочий. Убежден в том, что в соответствии с тем секретным протоколом, который подписали Шойгу и Хренин о порядке нахождения и использования ядерного тактического оружия на Беларуси, там уже прописаны ситуации, каким образом осуществляется управление ядерными боезарядами. Ну, по крайней мере, ситуация такая, которая могла бы произойти неделю назад, когда вы фактически Пригожин бы вступил в Москву и, например, происходит неуправляемость в Москве, и каким-то образом силы, которые отвечают за управление ядерным боезарядом, не в состоянии управлять. В этой ситуации, конечно, Лукашенко прописал себе сценарий, что он принимает на себя ответственность за принятие решения об использовании тактического ядерного оружия. Второй сценарий – это тогда, когда оно, например, не дай бог, конечно, мы рассматриваем эти ситуации, принимается решение о использовании в военных целях, то Лукашенко должен консультировать, или с ним должны консультироваться по использованию этого ядерного оружия. Лукашенко никогда бы не согласился на то, чтобы ядерное оружие находилось в территории Беларуси, если он не имеет на это никакого влияния. И там определенная степень влияния заложена. Он сам нам уже рассказывал про этот красный телефон в ходе интервью с Кобеевой «Советские линии». Когда я позвоню Путину, он неважно, где находится, он снимет трубку, или Путин мне позвонит. Ну, вот это «я позвоню Путину» звучит, конечно, как блеф, потому что он не позвонит Путину и скажет: слушай, я тут отдаю решение использовать ядерное оружие. Такого у него алгоритма не будет. Но вместе с тем он может позвонить Путину и сказать: слушай, Владимир Владимирович, мне очень, там, или Вова, да, мне очень надо использовать ядерное оружие, дай согласие или дай команду, да, на то, чтобы использовать. Так что эти алгоритмы, они безусловно заложены. Сейчас он видит, что ситуация напрягается. Мы убеждены с вами в том, что Украина освободит свои территории. К чему это приведет в Москве, непонятно. Мы увидели, что проблемы есть у Путина, и они будут расширяться. Поэтому он хочет получить больше прав, потому что он вчера, выступая на собрании по случаю придуманного же им Дня независимости, заявил, что только пускай попробуют сунуться. Для этого у нас ядерное оружие. Мы не собираемся применять, хотя он тут путается в показаниях постоянно. Но если попробуют, вот тогда ж мы уже его и применим. Поэтому он хочет получить больше прав. Я бы смотрел бы здесь такую логику в его словах. Пане Павло, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про Лукашенка як посередника, начебто, в перемовинах з Пригожиним. Від оцієї всієї ситуації, ну, по-перше, ви вважаєте це все спланованим, чи це було спонтанним, оцей от похід вагнерівців на Москву? І чи більше здобув чи втратив Лукашенко від того, що він запропонував Пригожину переміститися в Білорусь? Ну, я думаю, что Лукашенко в планировании этой операции, если она имела место быть, не точно не участвовал. Но то, что там мы видим с вами военные российские каким-то образом были причастны к действиям Пригожина, я думаю, что это уже не секрет. Потому что не выглядит это сегодня уже сейчас так, что просто Пригожин сработал на эмоциях и двинул свои подразделения в направлении Москвы. Поэтому, я думаю, там возбуждаются уголовные дела и идут проверки. Вот. Что касательно, выиграл ли он в этой ситуации, ну, на мой взгляд, тактически да, но он же очень серьезно подставился перед Путиным. Ну, посмотрите, ведь сейчас это выглядит в информационном поле как попытка дезавуировать одного. Лукашенко в начале пресс-служба Путина Песков дает, что сыграл ключевую роль благодаря его знакомству с Пригожиным 20 лет, коммуникации, контактам, телефонным разговорам, больше матом, нежели нормальными человеческими словами, ему удалось Пригожина уговорить. А в последующем выходит Путин, который начинает доказывать российскому обществу, а скорее даже не только российскому обществу, а прежде всего мировому сообществу, что вообще-то это благодаря российскому обществу, благодаря военным российским нам удалось остановить этот мятеж, не допустить самого худшего сценария. Но Лукашенко не сдается, и он выходит со стендапом, вручая своим лакеям, генералам генеральские погоны, и стендапом очень долго рассказывает о том, как это было. Для чего? Для того, чтобы все-таки доказать Путину: нет, Володя, это я достиг этого успеха, это моя заслуга. Я просто знаю характер этого усатого человека. Он все, что происходит в стране, все,
что бы ни происходило, это связано должно быть только с ним. Никто другой не имеет права взять лавры победителя. И тем более, даже если он в этом не участвовал, он все равно будет доказывать, что это благодаря только ему. Сейчас, кстати, вся риторика пропаганды так и идет. Там, не знаю, родина, что там еще, слава и президент, да, что-то вот такое. Уже вводят, как в фашистской Германии, да, приветствовать хай Лукашенко будут скоро кричать. Вот, поэтому для него это очень важно принципиально. И тут они на информационном поле столкнулись. Путин это не простит. Я в этом убежден. Ведь диктаторы, да любой руководитель, ну а если диктатор, мы говорим один и второй, и тут пытаются доказать другому, что это только благодаря мне ты выжил, было только благодаря мне сохранил власть. Путин за это отомстит. Я в этом убежден. Ну, а вторая проблема, то, что он привел подразделение террористическое, которое совершало и совершает огромное количество преступлений на территории Беларуси. Вернее, приводит, да, еще, может, не привел. Там есть информация, что только командиры пока находятся. Опять самолет Пригожина прилетел, но, скорее всего, он вообще никуда и не улетал из Беларуси. Ну, то есть он делает все, чтобы эта группа появилась в Беларуси. Вчера, кстати, очень интересных заявлений он опять наделал в связи с вагнеровцами. Ну, так, до речи, він сказав, що всі зеки вже загинули, але пане Павло, скажіть, будь ласка. Ні, там, извините, вот, обратіть внимание, он говорит, все зеки загинули. И знаете, что он добавляет? К сожалению. То есть он говорит, то есть да, а к счастью, он для него было бы, если бы все зеки приехали в Беларусь и стационировали бы в Осиповичах, да, ну, в Могилевской области. Вот какое бы счастье было бы Лукашенко и белорусскому народу. А как вы вважаете, до речи, пане Павло, поява вагнерівців в Беларуси, вона може нарости якихось непоправних змін в самій Беларуси всередині? Вы знаете, когда Лукашенко после разговоров с Путиным, вот такая была утечка информации, собрал ближайший круг генералов, тех лиц, которые отвечают за безопасность, он поставил их перед фактом. То есть решение он принял в ходе беседы с Путиным, не консультируясь ни с кем. И понятно, что диктатору уж никто не возразит, скажет, ну что ж вы такое сделали, Александр Григорьевич, я не согласен, я такой приказ выполнять не буду. Ни министр внутренних дел, ни министр обороны, никто этого не скажет. Но вместе с тем, как говорится, шептание пошло, и все понимают. Ну, представьте себе начальника РОВД Осиповичского района, которого сейчас ставят в лагерь, куда приезжают, ну, все-таки мы понимаем, это подготовленные бойцы, да, головорезы. Что он будет делать? От кого охранять его надо будет? Охранять их или охранять себя, охранять народ? Это повлекло в обществе непонимание. Началось, эти сигналы пошли к Лукашенко. И поэтому он уже дважды в уходе этого стендапа в своем дворце, а вчера на своем празднике Дня независимости, общество пытается объяснить. Вот Вагнер, все говорят. А Вагнер это профессионалы. Да, он говорит о том, что тех зэков, к сожалению, убили, но приедут те, которые боролись, сражались за цивилизацию. Представляете? То есть он пытается употреблять аргументы такие, что приезжают именно уже чуть ли не элита мирового сообщества. Те, кто борется за цивилизацию, приедут к нам. Но люди же-то следили за историей Вагнера. Они легко это можно проследить и информацию получали. У Лукашенко, кстати, не забывайте, во дворце лежит кувалда, подаренная вагнеровцами. Да? То есть люди это знают, но ему нужно сейчас это объяснять. Он из кожи лезет вон, чтобы людей пытаться успокоить этой историей. Пане Павло, наскільки ви вірите, що Пригожин може готувати другий похід на Москву? Тому що дехто каже, що з Ростова було 1000 кілометрів, з Могильова зараз значно менше відстань до Москви, і це може також Лукашенко використовувати як маневр і метод шантажу з Путіним. Бо ми з вами вже проговорили, що Путін не забуде це от вчинок Лукашенка. Ну, это была бы хорошая история, если бы Россия сейчас начала инвестировать в создание инфраструктуры на границе, и Лукашенко, кстати, бы тоже, чтобы у нас построили хорошую такую систему охраны государственной границы между Белоруссией и Россией, потому что мы понимаем, что Россия – это оккупант, Россия – это та страна, которая будет перманентно составлять угрозу. Поход на Москву, вы знаете, оказывается, Пригожину будет ближе поход сделать до Минска. Один из телеграм-каналов сегодня опубликовал, сколько там, 87 километров
километров от той базы в деревне Цель Осиповичского района, где уже разбит палаточный городок, 298 палаток там стоит, по спутнику показывается. Это где-то порядка 8-9 тысяч можно заселить наемников Вагнера. Так что до Минска им осталось, Осипович, 100 километров, но от этого места где-то 8-7 километров. Это вообще ничто. И никакая белорусская армия не сможет, конечно, этому противостоять. Но Лукашенко, конечно, боится этого сценария, и поступает информация о том, что он дал поручение Мариногорской бригаде сил специальных операций взять под охрану эту территорию. То бишь охранять, опять же, от вагнеровцев, или вернее вагнеровцев, вернее охранять общество от вагнеровцев. Да? Он боится этого сценария, но сказал «А», теперь ему выкрутиться тяжело. Посмотрим, конечно, вот в ближайшие дни будет понимание, будут перемещаться эти наемники или нет. Но как минимум я убежден, что будет. Будет транспортно-логистический хаб. Лукашенко же очень алчный человек. Ему нужно заработать на всем. Он будет использовать Вагнер для того, чтобы делать бизнес в Африке. И уже есть определенные наработки. Есть правая рука Лукашенко Виктор Шейман. Это тот, кто вместе с ним шел на избирательную кампанию 2004 года. Это его доверенное лицо. Тот, который создавал, обвиняется в создании эскадронов смерти в Беларуси, когда были исчезли, фактически убиты министр внутренних дел Юрий Захаренко, Виктор Гончар, вице-премьер, и Дмитрий Завадский, журналист, очень многие. Там же сын Виктора Лукашенко, старший. То есть распределено. Виктор Шейман, кстати, создал, по его просьбе Лукашенко создал 18 июня 2020 года Гардсервис, аналогичную частную компанию, военную, можно сказать. Может быть, объединение этих двух компаний, создание логистического центра в Беларуси, направление потоков вагнеровцев в охранных и военных целях в Африку, а также бизнес в африканских странах с инвестиционной поддержкой от сына Виктора Лукашенко. Потому что Виктор Лукашенко от имени папы контролирует всех олигархов и все миллиарды, накопленные, наворованные, правильно сказать, семьей Лукашенко у белорусского народа. Я думаю, что в этом направлении точно будет развиваться. Следующее направление – это обучение сил специальных операций Беларуси. Нам поступает такая информация. Будут их там командиры или там, не знаю, кто еще, вагнеровцы, обучать офицеров белорусских. Ну и сам факт присутствия этой базы в большем количестве для создания угрозы странам НАТО, Украине, да, это третий элемент. Я думаю, вот все эти три элемента – Африка, обучение, плюс присутствие этой группировки для того, чтобы решить целый комплекс задач. Но интересная история. Лукашенко должен давать им белорусское гражданство. И потому что в соответствии с указом по Гардсервису, например, по этой частной военной компании с 2020 года, они должны быть гражданами Беларуси. А вагнеровцы, мы же понимаем, граждане Российской Федерации. Поэтому есть информация, что он пообещал уже гражданство Беларуси Пригожину, что он пообещал как минимум командирам. То есть, если посмотрим, какие... Ну, эти указы, скорее всего, засекретят. Он не будет, конечно, их публичить. Но это тоже одно из направлений, которое надо решить. В любом случае, Лукашенко должен подписать какой-то декрет для того, чтобы легализовать статус вагнеровцев на территории Беларуси. Пане Павло, а вы не думаете, что Пригожин набывал шаленой популярности в России, зараз он переместился в Беларусь? Чи он может быть потенциально загрозой для Лукашенко? Да, я про это и говорю, что 8-7 километров от лагеря, поэтому поход может быть не в Москву, а поход может быть на Минск. Почему? Потому что если Лукашенко последнее время пытается все время доказать Путину, я свой, да, он даже не Путину доказывает, он доказывает российским элитам, обществу российскому, я свой, а россияне должны воспринимать его, он наш. Почему? Потому что как только они понимают, что Лукашенко не свой, не наш, значит, нужно думать об изменении его на этой узурпированной им должности. Кого-то ставить другого. И мы с вами обсуждали, что есть две фигуры, Качанова и Вольфович, которые могли бы стать именно ставленниками Кремля. Поэтому он встречался в последнее время очень активно с губернаторами. Он постоянно, он даже в риторике своей начал говорить больше, чем говорит Путин, больше, чем российская пропаганда. Он перманентно подчеркивает, что это наша война. Ведь в тот день, когда шел штурм, ну не штурм, а мятеж, двигались колонны Вагнера в Москве, он опубликовал заявление Совета Безопасности, руководителем которого он является, что это мы поддерживаем всецело специальную военную операцию. То есть он пытается доказать, что он для России самый лучший здесь, в Беларуси. Но если он начинает давать слабинку,
И если он не выполняет какие-то задачи, которые ставит Кремль, для этого может понадобиться Пригожин. А Пригожин может просто продать свое, скажем, оправдание перед Путиным для того, чтобы смягчить свою вину за то, что он совершил, решив проблему Лукашенко. Поэтому Лукашенко создал себе проблемы и с Путиным, создал проблемы себе с должностью, создал проблемы в белорусском обществе. То есть тактически он вышел победителем. Смотрите, какой я супергерой. Я решил проблему, остановил путч в России, но стратегически он себе заложил бомбы со всех сторон. Пане Павло, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час і змогу розповісти, як вплине те, що Пригожин перебрався до Білорусі, і як тепер він впливатиме на ситуацію в Білорусі. Дякую вам. З нами був Павло Латушко. Нагадаю, це є заступник керівника об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, керівник Народного антикризового управління. Що ж, буду завершувати свої три інформаційні години. На завершення нагадаю вам про збір від мого колеги Фаріда Шарахмала. Автівка Нісан Навара для кулеметників 141-ї бригади. Хлопці, які зараз служать в окремому кулеметному взводі 141-ї бригади 421-го окремого стрілецького батальйону, потребують нашої допомоги. Вони зараз воюють в Донецькій області і для виконання завдань їм потрібна автівка Нісан Навара. Хлопці вже знайшли ідеальний варіант. Там повний привід. Вона не потребує ремонту, а значить максимально швидко буде на передовій. До того ж, вже обладнана для встановлення на неї кулеметів різного типу. На дану мить, коли я вам оголошую цей збір, потрібно 380 тисяч гривень на цю автівку. Ми вже зібрали з вами 94%. Ще трішечки давайте дотиснемо, задонатимо по маленьких сумах, хто скільки зможе, і автівка поїде на передову захищати, боронити і вивільняти нашу батьківщину. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, ви не перемикайтесь, бо далі з вами буде Ірина Узлова.